Сьогодні поговоримо про насильство в сім'ї та жорстоке поводження з дітьми. Ми всі знаємо, що діти – це найбільш незахищена частина нашого суспільства. І законодавство дуже чітко забезпечує їх права і захищає інтереси при вчиненні насильства стосовно дітей і там, де діти є свідками насильства. Розрізняються такі види насильства, як фізичне насильство, це умисне нанесення дитині тілесних ушкоджень, штурханини, внаслідок чого йде порушення фізичного і психічного здоров'я дитини. Всі дії, які спрямовані на причинення фізичної шкоди дитині, вони караються законом. Другий тип насильства – це сексуальне насильство. Це злочини проти статевої недоторканності дитини, проти честі, гідності. Це не лише зґвалтування, як ми можемо розуміти, але це і сексуальні домагання, це непристойні пропозиції, це залучення дитини до участі у зйомках порнографічного характеру, пропонування їй порнографічної продукції і так далі. Це теж такий вид насильства приводить до важких психологічних зривів у здоров'ї дитини. Найбільш розповсюджений тип насильства – це психологічне насильство. Це дія на психіку дитини, це погрози, це сварки, це скандали, це залякування. У дитини спеціально створюється така емоційна невпевненість у собі, нездатність захистити себе. І це може теж нанести велику шкоду психічному здоров'ю аж до самогубства. Економічне насильство – це навмисне позбавлення дитини того, що їй належить. Позбавлення їжі, одягу, іншого майна, засобів різних. І це теж впливає дуже негативно на дитину. Особливий вид насильства, який – це насильство в сім'ї. Чому? Тому що йде насильство відносно тих людей, на яких покладений обов'язок захищати дитину. В першу чергу від батьків або інших членів сім'ї. І коли ці люди скоюють насильство відносно дитини, будь-який вид насильства, а часто скоюють різні типи насильства в одній і тій же сім'ї і відносно однієї тої же дитини, то це страшно і це може привести до самогубства дитини. Координатором дій щодо попередження насильства в сім'ї і щодо реагування на випадки отакі насильства є служба у справах дітей. До нас надходять повідомлення від поліції, від установ та організацій будь-яких, від навчальних закладів, від громадян про різні види насильства в сім'ї і там іде відповідно до чинного законодавства заходи невідкладного реагування, буквально протягом однієї доби. Оцінюється, перш за все, рівень безпеки дитини в даній сім'ї. І якщо там іде загроза життю і здоров'ю дитини чи якась інша небезпека, то дитина поміщується або в заклад охорони здоров'я для фіксування пошкоджень або інших психологічних порушень внаслідок скоєного насильства, або взагалі вирішується невідкладно питання про вилучення дитини із небезпечного середовища, із сім'ї. А до батьків або інших кривдників, батьки теж можуть бути кривдниками, вживаються заходи адміністративного або кримінального характеру за ті злочини, які вона скоїла. Зараз іде війна. Війна – це теж насильство. Це насильство і відносно нас, дорослих. Вона жорстока, вона несправедлива. І якщо ми ще і не будемо берегти свої сім'ї і спокій в сім'ях, і не допускати випадків домашнього насильства, то взагалі це буде трагедія для наших дітей. Тому я звертаюсь в першу чергу до батьків, які повинні берегти здоров'я психічне і фізичне наших дітей. Це їхній обов'язок. Закликаю їх до спокою,
закликаю їх до виваженості, закликаю їх до налагодження довірливих стосунків з дітьми, щоб не залякуваннями, образами, штурханинами і заборонами виховувати своїх дітей і зривати на них свій поганий настрій, а щоб в сім'ї панувала злагода, взаєморозуміння, щоб ви, батьки, розуміли потреби своєї дитини і діяли переконанням, а не насильницькими методами. І тоді у нас не буде цих випадків насильства, і діти наші будуть захищені, особливо в цей небезпечний час. Бажаю всім здоров'я і спокою, і злагоди в сім'ях.